Щас доброго ранку, а ось і ми повернувся нарешті в лотнаживий ранок, який, як завжди, на боці доброго ранку, на вашому боці. І в нас вже анонсована тема, зараз ми про неї поговоримо в студії, наш ранковий гість сьогодні з нами. Анастасія Єфімка, звичайний студент, звичайний телеглядач лотнаживий ранок. Анастасійка, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Ну, в першу чергу, вітаємо тебе зі святом. Сьогодні відзначається День студента, тож саме тому ми тебе запросили. І так завжди складається, що після Дня студента ось незабаром крокує до студентів страшне слово «сесія». Лякає тебе це слово? Так, так, лякає, звісно ж, лякає. Це моя перша сесія, я зовсім не розумію, як вона буде проходити. Зачекай, то в тебе це перший день студента? Так. Настя першокурсниця. Так ти ще не знаєш цього аромату, цього свята. Знаєш, як на Новий рік мандарини куштуєш, отак у день студента є також шоколадка. Так. Шоколад. Шоколад. А я купила пиріжки з їдальні. Ну, звичайно, ці пиріжки з їдальні з пуговкою, які дарують, да, на День студента. Як відзначається зараз День студента у 2017 році? День студента? Ну, в мене є такі поняття, як організовано прийти до якогось міста, випити кружку кави. Саме кружку, тобто це вона не, зараз фантазує, одразу. Агреша, сука, не студент. Так, провести якусь бесіду, інтелігентну, звісно ж. А потім прийти додому, зробити практичне завдання та лігти спати. Слухай, вважаю, що ми не будемо студентами. Анастасія, ти відмінниця, так? Ти отримаєш тільки квіти. Я дуже гарно фантазую. Я взагалі дещо здивована, що Настя все ж дійшла до нашої студії на годиннику 8:40. Студенти не прокидаються у такий час, сама по собі знаю, як то було прокинутися так зрання. Та в мене з дому першу вигнали ще вчора. За погані відмітки. Так, ви вже поспілкувалися зі старшокурсниками, вже якось вони вам свій досвід передали, казали, що там залікову книжку потрібно у віконце. Кликати халяву вночі. Ні, вони передали не досвід, вони передали конспекти. Це вагом. Будеш кликати халяву перед сесією? Звісно, та голову помити, щоб розум не змити. 5 копійок під п'ятку. Я думаю, це повинно допомогти мені. Вивчити ім'я по батькові прізвище викладача. Оце, думаю, в мене не вдасться. Я не запам'ятала усіх викладачів. І от тобі порада номер один від студента з таким досвідом дуже великим. Перше, потрібно вивчити, як звати викладача. І то вже півоцінки. Ну, до речі, не знаю. Був ось в мене за студентство такий ось випадок. Один мій однокурсник, він не дуже часто приходив до лекції. І коли він прийшов нарешті на сесію, то він не знав, як звати ось вчителя. І він, коли присів втягнути квиток, і йому поставили вже тверду таку трійку. А чому? А тому що коли вчитель побачив його, ну це дуже приємно, каже, побачити нове обличчя, цікаве, про щось поспілкуватися. Ось тому, можливо, і не потрібно. А ось від мене тобі порада. Не гукай ніколи вчителя, як тебе там. Тому що це, ну, було в мене таке. Ти хоча б закінчив університет. Так, добре, зараз ми про наше студентство почали. А чим зараз студент займається поза вчобою? Навчанням, так. КВН, він завжди живий. Як це, тільки КВН. Поза навчанням ми займаємось навчанням. Так, зараз у нас буде День студента святкуватися, тому ми готуємо танці, КВНи, пісенки. Тобто ти граєш у КВК, так? Так. А чи так сумно? Сумно?
Шутки сумні. Жарти сумні. Ти бачиш по її оченятках сумні, що вона ще... Вона ще спить. Ти не питаєш, у нього маленький такий чоловічок по... Так, але наші найпильніші телеглядачі, мабуть, які дивляться завжди ЛОТ, не тільки ЛОТ наживо, але і інші передачі, знають, що Анастасія Фіменко працювала в нас ще журналістом у проєкті «Події». Як це трапилося? Так, я пам'ятаю тебе ще маленькою. Випадково. Насправді це трапилось після того, як я пішла на конкурс «Міс Сєвєродонецьк» 2016 та виграла диплом на практику на вашому каналі. Я пробувала на вашому каналі місяць, ось, і пішла. Ми випустили наше пташенятко у велике життя, і вона, може і я доклала до цього року, що вона вступила на журналістику. Так, і ти зараз навчаєшся за фахом журналіста, так? Так. А це тому, що завжди мріяла стати журналістом? Це через канал? Чи батьки заставили? Тому що там не треба було здавати математику. Ось так стають журналістами. Костя, я гуманітарій. Так. Я рахувати не вмію. Не вмію і не буду, все правильно. Хай чоловік рахує. Оце міф. Всі, хто не вміють рахувати, йдуть у журналістику. Що це за дивина така? Ну, я не знаю. Ну, дивись, ти кажеш, що ти приймала участь у місці Сєвєродонецьку, так? Ну, ми знаємо, що найкращі, найгарніші нас дівчата в нашому регіоні. Ну, ось, і коли приходять дуже такі, ось у нас Леся Лукуленко була красивіша дівчина, ну, просто персик. Так, Світлана ще. Так, Світлана ще в нас є. Ну, і ми питаємо, яке становище зараз ось такому на... Чи є в тебе парубок ось? Я так спитаю. Ого! А є кандидати? Ось, мені здається, що корона бувається. Трішки є. Ні, насправді це дуже сумна історія, в мене нема пари. Ну все, нема, дуже добре. Ну а взагалі, планую ще приймати участь у подібних конкурсах? Там міс Сєвєродонецьк, міс Луганська область, можливо, там міс Україна. Дуже скоро буде. Я планую піти на міс університет. У мене дуже трагічна історія. У мене не вистачає 10 сантиметрів для стандартного росту моделі. А підбори? А що підбори? А розтіжку їси? Так, і на турники всю. Зрозуміло. Ну, Анастасіка, бажаємо тобі вдалої сесії, тільки гарних відміток, ну і, не знаю, підрости, мабуть, щоб все ж таки приймати участь у місті. Так, вітаю від проєкту «ЛОТ наживо ранок» усіх студентів свого університету з цим надзвичайним святом, яке я дуже обожнюю, бо досі є студенткою. Я нагадую, що з нами в студії була Анастасія Єфімка, звичайна студентка першого курсу. Thank you.